Вітаю в ефірі новини АТН у студії Христина Сика. Коротко про головне. Добавився один випадок. В Красному Куті сім'я, чоловік був госпіталізований, жінка лікувалася самостійно, але ж не дало ніякого позитивного результату. Кількість постраждалих після вживання суші знову збільшилась. Відомо вже про 90 хворих. Збудники інфекції виявили у продуктах та на приладді кухні. Все обладнання, що запроєктовано на цій котельні, має показники значно краще. Якщо говорити, вимірювати показником коефіцієнту корисної дії, то ці показники краще майже 5-7%. Левова частка обладнання вийшла з ладу і вимагає заміни на більш сучасне. В Основ'янському районі проводять масштабну реконструкцію котельні, яка була введена в експлуатацію понад півстоліття тому. Вийшли, дивимося, вже тролейбус стоїть і жінка збита. В принципі, нічого більше не визвали скорую, підійшли, жінка лежала з розбитою головою. Кров на асфальті. В Харкові жінка кинулася під тролейбус. Постраждала в тяжкому стані. Медики борються за її життя. Тепер детальніше. Кількість людей, які отруїлися у харківському ресторані, знову збільшилась. До медиків звернулися по допомогу вже 90 хворих. В тому числі діти, які їли суші разом із батьками. Майже половину пацієнтів виписали із лікарень із діагнозом «сальмонельозний ентерит». В обласному лабораторному центрі зазначили, що збудники інфекції виявили на обладнанні кухні, а також у продуктах. Зараз зі скаргами на погане самопочуття звертаються переважно ті люди, які після отруєння лікувалися вдома. Хворих, які звернулися до лікарів через отруєння в харківському ресторані, вже 90. Серед них 19 дітей. Це офіційні дані Харківського обласного лабораторного центру. За словами головного санлікаря Харківщини Любові Махоти, скарги зараз надходять від тих, хто протягом тижня намагався лікуватися вдома. Симптоми в усіх постраждалих схожі – біль у животі, нудота, слабкість та температура. В ресторані їли переважно суші. Добавився один випадок. В Красному Куті сім'я, чоловік був госпіталізований, жінка лікувалася самостійно, але ж не дало ніякого позитивного результату лікування, і вона госпіталізована. Таким чином у нас 90 випадків, 43 госпіталізовані, 43 вже виписані додому. Станом на зараз, каже Любов Махота, в різних медзакладах області продовжують лікуватися 43 пацієнти із симптомами отруєння. Четверо отримують допомогу амбулаторно. Ще 43 відправили додому із діагнозом сальмонельозний ентерит. Збудники інфекції, не тільки сальмонелу, а й інші патогенні організми виявили у продуктах, на кухонному обладнанні, а також у біозразках, відібраних у працівників ресторану. Сальмонельоз – це, як правило, сирі продукти, це продукція птахівництва, кури і яйця. Так? Ми маємо культуру сальмонела виділену із омлету, ми маємо культуру сальмонела виділену у хворих, у офіціантів, ми маємо виділення сальмонели на дошці розділовій. Епідеміологічне розслідування поки триває, кажуть у лабцентрі. Фахівці встановлюють, що саме стало джерелом розповсюдження інфекції. Правоохоронці розслідують карну справу за статтею «Порушення санітарних правил і норм по запобіганню інфекційних хвороб та масових отруєнь». В адміністрації мережі ресторанів обіцяли відшкодувати усім постраждалим витрати на лікування. Зазначили, що вже придбали медпрепаратів та інших необхідних речей на 150 тисяч гривень. Однак напередодні в соціальних мережах почали з'являтися повідомлення про те, що виплати вже припинилися, незважаючи на те, що частина людей продовжує перебувати в медзакладах під наглядом фахівців. Лариса Говина, агентство «Тільвідіння новості». Гаряча вода – не розкіш, а стандартна послуга комунальників. Харківські теплові мережі проводять масштабні реконструкції тепломереж в тих районах, де десятиріччями подача тепла і води велася за графіком і припинялася через аварії.
Гаряча вода чітко за графіком. Півроку є, півроку немає. У такому режимі мешканці багатоповерхівок на вулиці Машиністів живуть вже кілька десятиліть. Майже 40 будинків опалюються від старої заводської котельні. Їй півстоліття. Вона перейшла в муніципальну власність 20 років тому. Тільки-но закінчується опалювальний сезон, роботу котельні припиняють через застаріле обладнання. Тож разом з теплом закінчується і подача води. Коли отоплення, тоді в нас і води немає. Як отоплення включають і воду дають. А коли виключають? А коли виключають, і води нету. Ми від гарячої відказалися. Відказалися самі? Самі. Ми нас поставили бойлер. Так надіжніше? Ну так, тому що літній період у нас з водою. Наприкінці цього опалювального сезону взагалі левова частка обладнання котельні вийшла з ладу. Адже до нинішнього моменту масштабних робіт за її модернізації не проводили. Наразі цю та ще 4 котельні в Основ'янському, Новобаварському та Київському районах міста реконструюють та модернізують за рахунок позики Світового банку реконструкції та розвитку. Комунальники розповідають, ставлять енергозаощаджувальні німецькі котли, які дозволять надавати більш якісну послугу, а головне – гарячу воду цілий рік. Все обладнання, що запроєктовано на цій котельні, має показники значно краще. Якщо говорити, вимірювати показником коефіцієнту корисної дії, то ці показники краще майже 5-7%. Котельня була зупинена відразу після закінчення опалювального сезону, реконструкцію розпочато, та до початку опалювального сезону котельня буде побудована та включена в роботу. Заміна котлів та реконструкція котелень була проанонсована в міськраді ще навесні, після того, як 3 роки поспіль містяни скаржились на неякісне опалення, перебої з гарячою водою, аварії на тепломережах. Окрім реконструкції котельних коштом Світового банку, реконструкцію та розвитку проводиться ще й масштабна реконструкція споруд ХТМ на Павловому полі, де з року в рік є проблеми з теплопостачанням, а взимку в квартирах температура знижувалась до плюс 12. Ремонт цієї котельні та тепломереж обіцяють закінчити вже найближчим часом. Марина Ніколаєва, Роман Даніщук, агентство телевидения новості. У Харкові тролейбус збив пенсіонерку на пішохідному переході. Потерпілу з тяжкими травмами та забоями доправили до лікарні. Зараз лікарі борються за її життя. Обставини дорожньо-транспортної пригоди почали з'ясовувати слідчі. Сьогодні на проспекті Героїв Сталінграда сталося моторошне ДТП. Там під колеса тролейбуса потрапила пенсіонерка. Інна працює неподалік від місця, де все сталося. Каже, почула сильний шум від гальмування транспорту. А коли вибігла на вулицю, побачила, що жінка вже лежить непритомна. Рано утром відкрились 8 часов утра, дуже сильний звук тормозов було слышно. Вийшли, смотрим, уже тролейбус стоїть і жінка збита. В принципі, нічого більше не визвали скорую, підійшли, жінка лежала з розбитою головою, кров на асфальті. Натомість у департаменті по зв'язкам із громадськістю Харківської мерії повідомили, що жінка сама кинулася під тролейбус. Про це розповіли очевидці та власне водій. Також обіцяють найближчим часом оприлюднити відео з реєстратора, у якому зафіксовано момент зіткнення. Постраждалу у непритомному стані з важкими травмами та забоями госпіталізували до міської лікарні. Зараз медики борються за її життя. Постраждала жінка 64 років. В тяжкому стані, з важкою черепно-мозковою травмою, вона була доправлена до лікарні швидкої допомоги. Усі обставини та деталі інциденту зараз з'ясовують слідчі. У них є доба, щоб відкрити досудове розслідування. У поліції розповіли, що водія тролейбуса ще не затримували. Про ймовірне покарання говорити взагалі рано. Зараз він знаходиться у шоковому стані. Віталій Залевський, Роман Даніщук, агентство телевидения новості. На Харківщині завершилась операція з пошуку 86-річної мешканки Балаклійського району. 3 дні стареньку шукали поліцейські, військові, односельці та волонтери. І тоді, коли надія знайти пенсіонерку живою майже згасла, пошуковці натрапили на речі бабусі, а згодом і на саму Ульяну Данилівну. Увесь цей час без їжі та води за 1,5 кілометри від дому старенька чекала на допомогу, адже не мала сили навіть кричати. Пригодились носилочки перший раз.
Виснажену та знесилену 86-річну Ульяну Данилівну пошуковці транспортують до швидкої на ношах. Одна посеред лісу на Балакліщині, без їжі та води, бабуся провела аж 3 доби. Зараз скоро будуть їхати, тоді зорієнтуємо. Да. Про те, що пенсіонерка не повернулася додому 20 червня, поліцейським повідомив її син. До пошукової операції одразу підключилися поліцейські, військовослужбовці, родичі пенсіонерки, односельці та добровольці. Пошуки не припинялися навіть із настанням темряви. Знали лише те, що перед зникненням старенька ходила до сусіднього села на кладовище. Люди прочесали територію там та в селі, та марно. І вже на третій день, коли надія почала згасати, неподалік лісу між селами поліцейські натрапили на сумку старенької. Можливо, бабушка в сумерках вже пішла на огнівишки і, можливо, вирішила пройти через ліс, не знаю точно. І от на краю лісу вона або споткнулася, або, сложно сказати, там знайшли її сумку. В центрі лісу яр, і місце спускається от в яр. І вона, видимо, спустилась і вже обессилена, не могла піднятися потім. Пошуковці відпрацювали приблизно кілометр лісу і буквально за 700 метрів від сумки побачили і бабусю. Старенька лежала на землі, не ворушилась та вже не мала сил відізватися. Ну, тим не менше, коли наші поисковики підійшли к ней, стали з нею розмовляти, вона почала відшучуватися. Тобто у чоловіка було хороше настроєння, вона була щаслива, що її знайшли, сказала, довго йшли. Їй говорять, Ульяна, не засипайте, вона говорить, Ульяна Даниловна. Люди дали старенькій води та понесли до карети швидкої, а медики доправили її до Балаклієвської районної лікарні, адже свідомість її вже була сплутана. Бригада обстежила її повністю, було знято кардіограму, виміряна сатурація, рівень цукру крові, виміряли тиск, все в нормі. Пошуковці загону Мілена кажуть, дочекатися допомоги Ульяні Данилівні допомогло сильне бажання жити. Адже навіть для волонтерів з досвідом місцина у районі, де загубилась пенсіонерка, виявилась однією з найважчих за весь час їхніх пошуків. Этот поиск мы можем назвать счастливым, потому что он закончился хорошо. Оценивать этот поиск как сложный я бы не оценивала. Сложно было проходить по лесу, но когда находишь живого человека, сразу все сложности забываются. Та й пошуковці, і поліція наголошують, потрібно бути уважнішими до близьких, чий вік сягнув поважної позначки. Христина Осика, Владислав Самойлов, Роман Даніщук, агентство телевидения новості. В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Перш за все, треба обмежити перебування на вулиці в спекотну погоду з 11 до 4 години, коли найбільш активні сонячні промені. Пекельне літо в Харкові. Як врятуватися від спеки та коли на Харківщину прийдуть дощі і зниження температури? Там знаходились люди в кабінках, і як вони сиділи і не знали, що їм робити. Наші бійці встигли спустити з одної з кабінок 2 людей. В Харкові люди застрягли на канатній дорозі. Жінку та її маленького сина, які зависли у повітрі, спускали рятувальники. Основной идеей нашего проекта является то, что нету, в принципе, альтернатив на нашем рынке. То есть нету, как было уже сказано, средств производства, которые бы это выпускали. Новітні, корисні для сучасного суспільства та вигідні у процесі втілення в життя. Студенти Харківського політеху представили стартапи на фіналі освітньо-стипендіальної програми. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. По всій території Харківської області нині спекотно. Лікарі застерігають щодо довгого перебування на сонці та радять, як уникнути проблем через надвисокі температури. Як харків'яни переживають таку погоду, дивіться у сюжеті Віталія Залевського. На вулиці плюс 32, а у комунальника Олександра у розпалі робочий день. Каже, для будівництва доріг тепла погода без опадів підходить чудово.
А от йому разом із колегами під час спеки доводиться часто робити перерви та ховатися у тінь від сонця. Мочимо шапки, мочимо там одежду, щоб все було добре. Ну, працюємо, а що, працювати треба. По-любому. Дорога повинна строїтися, щоб люди їздили, ходили по пішоходах, по тротуарах. Після приходу в область справжньої літньої спеки на пляжах ажіотаж не тільки вихідними. У будні бажаючих відпочити біля річки або озера та поплавати у прохолодній воді вистачає. Щоправда, одні спокійно засмагають під сонцем, інші ховаються під парасольками та деревами, аби вберегтися від теплового удару та інших негараздів через перегрів організму. Я привыкла, знаете почему? Потому что у меня, я водитель трамвая, в кабине у меня больше 60 градусов. Потому здесь не жарко. Это кайф. Жарко на работе. Я уже переношу, вот это после инсульта плохо. А так я на стройке работал, в Африке был 3 года. Мы от моря были метров 150 в домиках жили. Ну, жарко. С утра выходишь 50. Первое время лед жевал. Лікарка Тетяна Коноваленко попереджає, що із приходом аномальної спеки треба дотримуватися певних рекомендацій, щоб вберегти себе від сонячних та теплових ударів. Найтяжче високу температуру переносять люди із хронічними хворобами, чутливі до спеки літні люди та малеча. Виходячи на вулицю, краще вдягати просторий одяг із натуральних тканин. Бажано носити капелюх чи хусточку. Від жирної та важкої їжі, алкоголю та солодких напоїв лікарі радять відмовитися. Натомість додати у раціон овочі та фрукти. І пити побільше води. Перш за все, треба обмежити перебування на вулиці в спекотну погоду з 11 до 4 години, коли найбільш активні сонячні промені. Пити багато води. Треба збільшити вживаємо кількість рідини не менше, ніж в 2 рази. У гідрометцентрі прогнозують, що наприкінці червня денна температура залишатиметься високою, але спеку можуть трохи послаблювати короткочасні дощі. Віталій Залевський, Роман Данічук, агентство телевидения «Новості». Підліткова необережність може призводити до плачевних наслідків. Понад тиждень тому підліток зірвався з канатної дороги самісінько на трасу, де його збив автомобіль. Лікарі борються за його здоров'я та намагаються повернути дитину з численними травмами до звичайного життя. Натомість психологи попереджають батьків, що у період канікул їм треба більше приділяти часу своїм дітям, оскільки серед молоді нині популярним є саме екстремальні види спорту. Про це розкаже моя колега. Люди на Харківській канатній дорозі опинилися у пасті після того, як якоїсь миті атракціон просто зупинився. Пасажири кабінок, що зависли у повітрі, перелякалися та почали телефонувати рятувальникам, аби ті допомогли з евакуацією людей. За нашою інформацією, там було відключення електроживлення і тому канатна дорога просто зупинилася. Там знаходились люди в кабінках, і ну, як вони сиділи і не знали, що їм робити. Наші бійці встигли спустити з одної з кабінок 2 людей. Це була мати і 5-річна дитина, хлопчик. Речник парку Горького відмовився коментувати журналістам АТН дану подію, пославшись на давні образи. Тож ані скільки людей знаходилося у кабінках на момент зупинки транспорту, ані час, який вони провели у кабінках, ані причину збою роботи атракціону він не повідомив. Тим часом це вже друга за останній час надзвичайна подія на канатці парку Горького. Днями тут ледь не вбився юнак, що зірвався з кабінки та потрапив просто під автомобіль. Що саме рухався дорогою. Підліток кілька днів тому прийшов до тями. Його матір розповідає, що син впізнає рідних, однак ще сам не їсть та не може говорити. Марія Горянська запевняє, син не вживав спиртного та взагалі проблемною дитиною не був. Щоправда, хлопець захоплювався паркуром, тож жінка вважає, що син хотів зістрибнути на низовині. Але через сильний дощ не втримався і упав. Він хотів спрыгнути з самої низької точки. Там є така. В принципі, у нього достатньо високий рост,
И если бы он свесился, там, возможно, было бы недалеко. Но, опять же, все ж как назло. Погодные условия, резко сорвался дождь. Он испугался, хотел назад забраться в кабинку. И получается, он хотел подтянуться, перехватиться, и руки соскользнули. Натомість у поліції повідомили, що водія, який збив впавшого хлопця, правоохоронці не затримали. Із хлопцем поки що не змогли поспілкуватися. Нині лікуватися потерпілому допомагають небайдужі люди, які на картку переводять гроші. День у реанімації обходиться у 6 тисяч гривень. Лікарі роблять все можливе, аби хлопець почав хоча б сам їсти. Поки навіть прогнозів не роблять. Операции, когда будут назначаться, тоже не говорят. То есть все это надолго, естественно, пока срастется позвоночник. Он поломан в трех местах. Операция на бедрах однозначно нужна будет, потому что там бедра раздроблены. И с этим что-то надо будет делать, в любом случае фиксировать. Но пока он еще очень слаб, чтобы пережить операцию. Екстрим нині у фаворі серед молоді, каже психологиня Олена Калініченко. Серед найрозповсюдженіших захоплень – прогулянки по дахам, опанування простору з перешкодами та так званий зачепинг, поїздки назовні громадського транспорту. Досить часто це усе закінчується нещасним випадком. Психологиня радить, особливо у період канікул, пильно стежити за дозвіллям дітей. Прежде всего, обратите внимание на интересы подростка. Обсудите с ним это, а что бы тебе хотелось. И потом перенаправьте вот эту вот активность ребенка в нужное полезное русло. Если ваш ребенок хочет плавать, сделайте так, чтобы он вначале научился профессионально этому в бассейне, и потом контролируйте, как он это делает. Если ребенка тянет на то, чтобы перестроить все вокруг, то пусть он начнет сначала со своей комнаты. Поговорите с ним, пусть переставит мебель. У підлітків майже немає страху перед болем, каже психологиня, тому їм треба показувати та пояснювати, до чого може призвести необдуманий учинок. Аліна Курлович, Андрій Руденков, агентство телевидения «Новости». Перетворення ідей на гроші. У Харківському політеху відбувся фінал освітньо-стипендіальної програми в рамках співпраці із інвесторами, які готові фінансувати перспективні наукові проекти. 5 команд представили стартапи, над якими вони працювали протягом року. Розробки, говорять студенти та їхні керівники, мали бути новітніми, корисними для сучасного суспільства та вигідними у процесі втілення в життя. Як ідеї представили та хто переміг, знає Лариса Говина. Світяться у темряві та мають насичений яскравий колір. Перший проєкт, який презентують студенти політеху – розробка флуоресцентних фарб для малювання. Технологія не тільки нова для України, кажуть автори, а й має низьку собівартість і низький поріг виходу на ринок. При цьому високий рівень рентабельності. Навіть готують документи для патенту, бо впевнені, що бажаючих використовувати такі фарби у виробництві буде багато. Но із-за того, що ця бумага була зарані немного відбілена, мы также видим синее свечение. Вот. Но если делать это все на ткани, то этого быть не должно. Мы будем видеть только отражение там, желтого и розового спектра. Именно основной идеей нашего проекта является то, что нету, в принципе, альтернатив на нашем рынке. То есть нету, как было уже сказано, средств производства, которые бы это выпускали, нету продаж наших отечественных аналогов. То есть, по суті, ну, ця технологія буде першою на ринку. А оцей проєкт стосується оптимізації роботи на складах. Розробка стане у нагоді працівникам великих заводів, логістичних підприємств та торгівельних центрів, підкреслюють студенти. Вона дозволяє швидко визначити, який саме вантаж доставили на склад, при цьому обмежити контакти працівників між собою, що у період пандемії стало актуальним. Ми намагаємося вирішити одразу дві проблеми. По-перше, обробляти як можна більше даних та робити це безконтактно, максимально ефективно для виробництв та максимально безпечно для тих, хто цим процесом займається. Освітньо-стипендіальна програма для студентів політеху – частина меморандуму, який представники НТУ ХПІ підписали із великою інвестиційною компанією. Цьогоріч конкурс для політехніків провели вже вчетверте. Кожний проєкт, він починається з нової ідеї. І ця ідея, якраз що характеризує цей фонд і стартапи,
цього фонду, що надаються можливості для реалізації цієї ідеї. Якщо на початку це тільки наміри, то до сьогоднішнього дня от вони дійшли, це вже не наміри, а вже конкретні макети. Від самого початку проєктів було близько 40. Після жорсткого відбору залишилося 5 найкращих. Перемогу розділили автори двох розробок. Одна стосується знезараження поверхонь від COVID-19, друга – захисту навколишнього середовища від забруднення. Студенти, які працювали над екопроєктом, вважають, що майбутнє саме за такими технологіями, з огляду на проблеми екології, яких у світі з кожним роком стає дедалі більше. К электродам прилипают пылинки за счет протекания тока. Вот и вся технология очистки. Пропускаете загрязненный воздух с дымом, с пылью, с сажей через какие-то металлические электроды, то есть через нашу, по сути, установку, и получаем просто на выходе очищенный воздух. Призовий фонд, говорять у виші, дозволяє студентам не тільки розробити цікаві проекти, а й реалізувати їх на практиці. Лариса Говина, Владислав Самойлов, агентство телевізійні новості. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Христина Асика. На все добре. Наталі Болгар. Жіноча класика для тебе. Успішної та сучасної.